Слава Ісусу Христу! Я є отець Богдан Прах. Коли ми приступаємо до Святого Посту, я би хотів, щоб ми повернулися до слів Святого Апостола Павла, який говорить, що все, що нам Бог подарував, і що ми маємо тут на землі, і з чим повернемося перед обличчя Ісуса Христа, є дуже важливе і нам потрібне, але воно вимірюється в контексті любові. І він каже, що б я не мав, що б я не робив, але коли не маю любові, це все перед Богом і переді мною нічого не вартує. Коли ми сьогодні приступаємо до Святого Посту, я би дуже просив нас усіх і себе самого, щоб ми подивилися в очі тим, з якими ми працюємо кожного дня, які нас близько нас, ті, які живуть з нами поруч в наших родинах, чи, може, десь дуже близько наших сусідів, і подивилися через призму любові, любові Христової і особисто нашої людської, щоб ми подивилися на ті сумні очі не раз, може, і веселі, але теж засмучені. Бо ми є призначені для того, щоб жити разом і разом шукати дороги до Христа. Там, де є злість, де є ненависть, де егоїзм, там не потрібні є і не виправдають нас ніколи ні поклони, ні довга молитва в церкві, коли серце не очистимо з правдивою любов'ю і не поглянемо в очі своїм найближчим, і не будемо хотіти їх зрозуміти і зрозуміти самих себе, тоді ми змарнуємо цей час посту. Тому прошу нас усіх, будьмо щирі перед Господом і перед самим собою, що зміна може наступити тільки через наше серце, яке має бути відкрите до любові, до тих, яких Господь Бог поставив у нас конкретного дня, конкретну хвилину, конкретну годину, щоб ми відчули, що Господь є посеред нас. Дякую. Слава Ісусу Христу!